Йдемо з вами далі. Олександр, таке питання. Яку відстань між плитами ПК можна не армувати, враховуючи, що потім по них буде стяжка теплого полу? Там взагалі-то нема такого. Нема такого. Дивіться, я не пам'ятаю, щоб в нормативі десь це було, але чисто емпірично. Я вам зараз розповім. Чисто емпірично, так. Дивіться, там пліта ПК, вона має отаку кромку. І зазвичай плита, вона трошки вуща, ніж завод пише. Ну, наприклад, завод пише, що плита 1,20 м, а по факту вона 1,19 м. Ось, або ще трошки менше, і воно там десь набігає. Ось, то виходить, що краще його зігнати в одну сторону і забетонувати. Так от, якщо зазвичай є таке поняття, що розчини використовуються при товщині до 5 см. Все. Якщо більше ніж 5 см, треба вже брати мілкофракціонну бетонну суміш. Але відстань повинна бути 2 діаметри щебня. Тобто, наприклад, якщо в нас 5 сантиметрів ось тут, да, на пределі, можна розчин використати? Можна. Але враховуючи, що тут об'єм достатньо великий, ну, не дуже розумно, тому краще взяти все ж таки бетон. Ось. І для того, щоб щебінь заповнював це гарно, ми повинні взяти з вами мілкофракціонний бетон, тобто фракцію 5,20. Ну, із цієї логіки, так? І забетонувати. Якщо це буде більше, ніж 5 сантиметрів, то тут вже використовується армування. Але воно не, ну, це не робоча арматура, це конструктивна арматура. Ну, наприклад, якщо відстань 10 сантиметрів. За счет того, що оцей бетон попадає в клин, його якби розклинують. Сказати, що тут треба якесь армування, ні, не треба. Тому тут конструктивний каркасик кидається і все. Для того, щоб воно, як шашлик, на цій арматурі там висіло. Але в нього немає ніякої цілі витримувати навантаження, тому що при таких розмірах, коли ми з вами будемо робити вирівнюючу стяжку, потім, наприклад, там звукоізоляційна мінеральна вата, потім ще одна стяжка, то сказати, що тут буде таке точкове навантаження, ні, не буде. Тобто бетон буде витримувати, а от армування то чисто таке конструктивне. Якщо в нас вже більше 10 сантиметрів, то тут вже можуть бути нюанси. Чому? Тому що, наприклад, якщо ось тут вже 200-250 міліметрів, завширшки, да, ми з вами прикладаємо навантаження під 45 градусів, тобто ми бачимо з вами, що вже якась там зона починає працювати. Ну, ось тут, наприклад, да, коли маленька, дивиться, ми під 45 точкову нагрузку візьмемо з вами і впираємось, якби в плити. Тут беремо, там, де 5 сантиметрів, ми теж впираємось, якби в плити. Ну, тут немає сенсу формувати. Якщо відстань виходить 200 міліметрів під 45 градусів, ми теж будемо впиратися в бетон, але ось тут вже достатньо так, великий шмат у нас виходить. То отут би я вже все ж таки рахував би вже арматуру як балку. Ось, і армував би вже як балку, як саме достатню балку. Тобто, щоб вона могла вже тримати це навантаження. Чому? Тому що ось тут буде вже десь так 250, ну так, 250 міліметрів. При навантаженні стяжка плюс, як полізне, плюс корисне навантаження, тобто десь там 250, а якщо ще тут може якась перегородка стати і лінійну нам навантаження дати, да, то я би вже при таких розмірах рахував би її як балку самодостатню. Тому що інакше, якщо ми будемо з вами вважати, що це навантаження піде на ці плити, то виходить таке. Дивимось зверху. Лежить плита. Вони мають своє нормативне навантаження, наприклад, там 600 кілограмів на метр квадратний, да?
Але при такій от ширині, наприклад, 1,2 м. Але коли ми маємо вже велику відстань, ми додаємо ще плюс навантаження. І це навантаження йде на цю плиту. А це йде на цю плиту додаткове. І ось тут і виходить, що для того, щоб в нас не вийшло перенавантаження цих плит, краще вже ці балки порахувати як самодостатні. Тобто, щоб ця залізобетонна балка тримала оце навантаження. Це так, для безпеки. По життю, ну, навряд чи хто це розраховує, тому що із-за того, що відстань 200 мм, а плити зазвичай беруть 800 кг на метр квадратний, ось з запасом, так скажемо, то при таких несучих здатностях плит, ну, ніхто там сильно не заморочується. Але коли відстань починає бути ще більшою, наприклад, вже ми маємо 500 мм відстань ось тут, то навіть цієї точки під 45 градусів в нас вийде ось так. Тобто наше навантаження буде виходити вже чисто на нашу монолітний оцей участок, тому що висота цієї плити 220 мм. Зараз іноді кладуть економ-плити 160 мм, є такі зараз. Так, то я би для 160 плит починав би вже армування з 300 мм. Тобто менше. Якщо 220, то от 500 мм тут уже однозначно як балка. В будь-якому випадку, яка б у вас плита не була, але вже треба рахувати як балку самодостатню. Зрозуміло? Тобто ось тут по бажанню, отут вже обов'язково виходить. Ну, по бажанню, тому що плита може бути 800 кг на метр квадратний, в приватних будинках нема такого навантаження. Випадки можуть бути точкове навантаження, це колони, плити, перегородки високі, наприклад, 3 метри. Таке буває, що клієнт хоче високу перегородку, або це мансардний поверх і перегородка в зоні конька випадає, і вона дуже висока і дуже високе точкове навантаження може бути. Ось. Тому треба вже рахувати окремо, якщо є такі точкові навантаження. А для звичайної підлоги, то можна простіше. Так, я сподіваюся, що ви мене розуміли, я відповів на питання. Тому що, розумієте, коли треба конструювати, ну, немає такої от прямо однозначної відповіді. Може бути дуже-дуже багато нюансів. Розумієте? Тому треба тут дивитися так. Ну і потім, чесно кажучи, зараз дуже гарний асортимент плит, і можна, наприклад, замість плити 120 мл придбати плиту 150 мм і отримати маленький шматочок бетонування. То краще йти отак. Тобто підбирати плити так, щоб були мінімальні ці відстані.